Тернополянин Іван Козишин набирає воду у одному із водоматів міста. Я набираю воду тут майже кожного тижня. Та не майже, дійсно, кожного тижня. Я житель вулиці Медова. В даний час вона подорожчала без попередження, без нічого. Знав, що вона вже була 1,5 гривні, стала по 2 гривні. Покаже трошки, але пенсіонеру кожна копійка дорога. Юрій Данилець – один із директорів підприємства, яке продає воду у водоматах Тернополя. Чоловік розповідає, утримували ціну 1,5 гривні майже 4 роки. Одна з причин подорожчання води – зростання ціни на електроенергію. Електроенергія здорожала. Для населення електроенергія складає 4,33, так для комерції складає 9 гривень за кіловат. І другим фактором є те, що електроенергія працює з перебоями, як ми знаємо. І насправді це негативно впливає на багато механізмів всередині самого водомату, яке призводить до додаткових витрат. Третім фактором підняття ціни в автоматах є здорожання пального. І плюс те, що заправляти, наприклад, автомат, ми приїжджаємо машиною, от як ми бачимо, зараз на цьому водоматі нема світла, і вже треба його заправляти з генератором. А це також є додатковими витратами. І четверте – це, як на всіх підприємствах, брак персоналу. Наш персонал працює в перезавантаженому режимі і в посиленому режимі, тому нам потрібно, щоб вони отримували достойну заробітну плату за свою роботу. Підприємець Ярослав Іваницький також підняв ціну на воду на 50 копійок. Останній раз ціну ми міняли приблизно 4 роки тому. Ми старалися до кінця не міняти ціну, не підвищувати. Але зараз така ситуація, що нам приходиться. З 1 липня 2024 року ми підняли ціну на воду в зв'язку з підвищенням ціни на електроенергію та підвищенням ціни на дизельне паливо. Є такі проблеми, як перебої з електропостачанням, в зв'язку з чим горять електронне обладнання, яке ми часто повинні замінювати. Це є основна плата. Це є мозок самого автомата, який контролює налив води, який контролює зв'язок інтернетом. І в цьому, в основному, сама велика проблема. Вона саме більше горить, і на це приходяться великі затрати на її заміну. Вона коштує від 17 до 25 тисяч гривень. Відколи світло почало пропадати, то вона почала частіше прогорати, приблизно в 2 рази частіше. Завідувачка сектору контролю за регульованими цінами обласного управління Держпродспоживслужби Тетяна Апостол каже, ціну на воду з водоматів не регулюють. Щодо водоматів, такої заборони на водопостачання немає зараз, щоб підняття цін. Є постанова Кабінету міністрів України 502, де рекомендовано не піднімати. У нас немає повноважень для регулювання цін на водомати. Звернень до управління захисту прав споживачів на підняття цін у водоматах не надходило на сьогодні. Максим Сказків, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.